Марполи. Життя у містечку Брумс, частина друга. Давайте побудуємо сцену тут. Чудова ідея. Якщо все буде так, як ми запланували, то ми побудуємо неперевершену сцену. А мені цікаво, як пройде репетиція. На сьогодні запланована перша. Так, я гадаю, вона пройде дуже добре. Ембер і Полі, мої друзі. Ми усі гарні друзі. Ми усі гарні друзі. Надто голосно. Скулбі і Пошті, співайте, будь ласка, тихіше, щоб інші могли чути усіх. Ні, це Пошті занадто голосно співає. І я не чую себе. Ти співаєш голосніше за мене? Ні. Заспокойтеся. Ми вирішимо цю проблему разом. Друзі, ви знаєте, що головне у співі хору? Це гармонія. Гармонія? Різні звуки поєднуються між собою. І виходить чудова музика. Ми усі видаємо різні звуки. Так, друзі. Це наша перша репетиція, тому давайте заспокоїмося і заспіваємо нашу пісню ще раз. Гаразд. Скулбі, Пошті, Кліні, мої друзі. Отже, перша репетиція завершена. Чудово. І як усе пройшло? Важко сказати. Скулбі і Пошті так кричали, що я більше нічого не чула. Це усього лише перша репетиція. Далі буде краще. Сподіваюсь. Як просувається будівництво сцени? Усе чудово. Гадаю, ми побудуємо її дуже швидко. Так, вона буде чудова. Після таких слів хочеться репетирувати ще більше. Чому, Ембер? Ти не можеш бити у барабан тоді, коли хочеш. Чому ні? Це весело. Ти тільки усе псуєш. Гадаю, я краще битиму барабан, ніж ти. Ні за що. Барабан мій. Ти втратив свій шанс. Заспокойтеся. Спукі, я показуватиму тобі, коли потрібно грати на барабані. Стеж за моєю паличкою. Гаразд. Вау. Тумба. Вау. Тумба. Вау. Хороші друзі. Усі хороші друзі! Друзі! Чудово! Сьогодні виступ! Джин, у тебе якісь проблеми? До речі, а де Ембер? Сьогодні вранці Скулбі та Пошті покинули хор. Що? Зачекай, що ти таке кажеш, Джин? Взагалі-то репетиції проходили не зовсім добре. Кеп та Спукі увесь час сперечалися через барабан. Пошті і Скулбі старалися перекричати один одного. Це жахливо. Ембер, мабуть, дуже засмутилася. Так. Як думаєш, Ембер впорається? Я сподіваюся. Друзі, давайте помиримося і повернемося до співу. Гаразд, якщо Пошті вибачиться. Ні за що, це ти співав голосніше. Що? Ембер, вибачте, я не зможу співати зі Скулбі. Бувай. Пошті! Я теж не буду з тобою співати. Але, хлопці, послухайте мене. Що ж робити? Я люблю своїх друзів. Вау, it looks great. Сцена виглядає неперевершено. Барабан буде мій. Ні за що, на барабані граю я. Зупинися, Кеп. Ні. Він мій. Друзі, ви зруйнували сцену. Що ми накоїли? Забираємося звідси. Зачекай мене.
Куди ви їдете? О, господи! О, май гуднес! Кліні! Кліні! Ембер! Що тут сталося? Спукі і Кемп сперечалися через великий барабан і... Від Ембер досі немає ніяких новин? Ні, нічого. А зачекайте, а що із виступом? Хто зна? Ембер, що сталося? Джин, гадаю, нам потрібно відмінити наш концерт. Але чому? Тому що Скулбі і Пошті пішли з хору, а Кеп та Спукі посварилися через барабан і зруйнували сцену. Що вони зробили? Мені дуже шкода. Та не могли б ви повідомити усім, що святковий концерт не відбудеться? Ембер! Не можу у це повірити. Ембер! Люди засмутяться через те, що святковий концерт не відбудеться. Не може бути. Ми так багато над ним працювали. Потрібно знайти вихід. Полі, у нас є ще небагато часу. Потрібно зібрати весь хор разом. Так, я гадаю, у нас усіх є час для того, щоб відновити сцену. Але як ми повернемо до хору Скулбі і Пошті? Ще не знаю, але думаю, що потрібно із ними поговорити і з'ясувати, що сталося. Так. Якщо розповісти їм, як переживає Ембер, можливо, вони змінять своє рішення. Чудово. Ми із Роєм почнемо відновлювати сцену, а ви із Хелі спробуйте зібрати друзів. Гаразд! До роботи! Уперед! Рой, я розставлю інструменти, а ти обладнання на сцені. Гаразд! Друзі, чому б вам не помиритися та не повернутися до хору? Сцена зруйнована. Це не так. Полі з Роєм саме зараз ремонтують її. Як це чудово! То ви згодні? Так. Концерт дійсно можуть відмінити через нас? Так. Ембер дуже засмутилася через це. Пошті, я вибачаюся. Давай повернемося та співатимемо разом. Ні-ні, це я вибачаюся. Вибач мені. Друзі, ви помирилися? Так. Сцену відновлено. Чудова робота. Агов, друзі! Що? Ми повернулися! Із поверненням! Залишилось тільки знайти Ембер. Ми усі так багато репетирували. Це було складно, але в той же час весело. Ембер, можу я тебе попросити повернутися на сцену? Що сталося, Полі? Побачиш. Гаразд. Ви усі тут. Вітаємо, Ембер. Ембер, вибач мені за мою жахливу поведінку. І мені теж. Ми хочемо вибачитися за суперечку через барабан. Так, посміхнись. Посміхнись, Ембер. Дякую вам усім. Тепер я не відступлю. А вам дякую, що зібрали усіх разом. Немає за що. Гаразд. Давайте проведемо генеральну репетицію нашого концерту. Усі готові? Так. Пошті Кліні, наші друзі. Спукі Брунер Макс, наші друзі. Міні Роді Бенні, наші друзі. Ми усі найкращі друзі. Вау! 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 Вау!
Полі – наші друзі! Ембер, Рой і Полі – наші друзі! Ми усі найкращі друзі! Це найкращий виступ, що я коли-небудь бачив! Неймовірно! Чудово!